Auder Eisen. От голос, Клавдій Дерішуди Клавдес. Бо голос Божий знову говорить до тебе, народ мій. Мір Вайзес Ков, Клавдій Дерішуди Клавдес. Як би я хотів, щоб мій мир був в кожному серці. Пітетого Арфлазес Кімен Торі Вітанії. І цього повинен ти захотіти і відвернутися від тих голосів, які приносять неспокій. І якщо фантозі кліпить, то він вітає. І якщо твоє вухо буде налаштоване і мене будеш слухати, то я сам фонд кімеш та далеко терміна. То я сам дам спокій твоєму серці, і ти побачиш мою защиту над собою і домом своїм. Скоро і дуже скоро, крові студи кутайне. Бо прийдуть переміни, і дуже скоро потрясіння за потрясіннями. І на кого поховання, кому твіти щодо тебе питання? І тоді буде видно, на кому твоє уповання, до кого ти будеш шукати милості. Тому сьогодні руку простягнув фон фізику. А сьогодні я простягнув свою руку, візьмися вірою за неї. І життя, життя, фон твіти, фон твіти та шанав. І життя, життя зі мною продовжуй. Так говорить Дух. Амінь, так говорить Дух Святий.